Вже понад 10 років Василь Колесник перевіряє механізми, контролює стан деталей та стежить за справністю обладнання. Чоловік працює слюсарем-ремонтником у доменному цеху на комбінації імені Ілліча групи «Метінвест». Люблю как-то мастерить и что-то делать. Мне нравится, когда что-то не работает, а ты отремонтировал, и душа радуется. Постоянно надо себя совершенствовать, постоянно что-то, как-то новая работа, она не монотонная, то есть какие-то она разнообразная. Да, иногда очень тяжело, да, трудности только закаляют. Металур згадує, на комбінат влаштовувався двічі. Вперше – після інституту, бо прагнув самовдосконалення та кар'єрного зростання. Завдяки наполегливості став майстром, проте згодом звільнився і деякий час працював у приватній компанії. Та все ж зрозумів – успіху досягне саме на заводі. І сподівання справдилися, його неодноразово відзначали грамотами та подяками. Перше отримав у 16-му році. Тоже как один из лучших работников доменного цеха. В 2020 году тоже как лучший работник. В 2021. Это я, по-моему, в этом году получил. Вот тут видно, что за третий квартал 2018 года я был в доменном цеху первый. Кстати, да, мне давали награды. Крім того, на підприємстві працівників цінують, додає Василь Колесник. Ідеї підтримують, пропозиції втілюють, фінансово мотивують та дбають про здоров'я. Социально мы защищены. Сам выбираю там опции. Ну, одна из опций, допустим, у меня страхование медицинское. Есть, ну, было, болел, у меня страховку получал, ну, медикаменты получал. Также у меня отпуск есть. Когда я работал на частников, ну и сам, естественно, частник был, у меня отпуск не отправляли. Хоть я тоже даже был официально устроен, от оздоровительные лагеря, сын ездил в лагерь оздоровительный, ну и я брал тоже. Підтримують металурга колеги та керівники. У него есть талант, я так би назвал, решать вопросы, которые сложные. Это первое. Он пытается найти всегда какое-то решение поставленной задачи. Если он поставил перед собой цель, он обязательно ее выполнит. Василь Колесник додає, секрет такого результату простий – сумлінність, робота над собою, рішучість та бажання досягати вершин. Цього навчився ще в дитинстві на заняттях боксом. Ще студентом він отримав звання майстра спорту. Як би ні було, просто так медалі не дають. Поэтому их надо зарабатывать кровью и потом. Конечно, бокс мне очень много дал, в каком плане я привык достигать целей. Металург запевняє, від своєї роботи у захваті та прагне передати такий настрій і молодим спеціалістам. Для працевлаштування на комбінати групи «Метінвест» у Маріуполі можна звертатися до Центру кар'єри «Метінвест», що розташовується за адресою проспект Металургів, 68, або за телефоном 0800 606 30. Анна Мальцева, Володимир Безобліков, інформаційна програма «Дзеркало».